Казум Кідс Гардіанс. Сила юрського періоду. Сила динозаврів нищить ворогів. Клас, якби ж нам таку круту машину. Батарейка, акустична система. Гамбургери принесли. Кабумкеза сюрпризом. Кабумкеза не відповідає за свої страви. Ні м'яса, ні латуку, ні сиру, але ж смачно. Бон апеті. Бургери! О, смакота, ге? Не кажіть, я сам скуштую. Друзі, вам зле? То був Доні, і в нього гіпердриль. Пончик! Отруєні гамбургери! Що може бути підступніше? Це все бургери! Отрута Казуму? Пончик десь поруч. З усіх твоїх поганючих вчинків, Пончику, цей найгірший. Ще чого? Ти ще не знаєш, що я не вигадував. Усе, годі, ти негайно віддаси мені проти отруту. Ще чого? Навіть не мрій. Не солодко, але смачно. Ні! Так нічого не вийде. Треба змінити тактику. Я знаю, що робити. Маленька тюфтелька відкотилася. Аж ніяк, липкий крендель. Нехай я вже не їстиму бургери в Казумі. Та як не віддаси проти отруту, не бачити тобі більше пончиків ніколи. Ні, ти не посмієш. Ще як посмію. Ні. М'ятні льодяники, хто б міг подумати? Воно того варте! Так смачно!